670 юнаків на Тернопільщині покличуть до війська упродовж весняного призову, який триватиме з 1 квітня до кінця червня. Про це повідомив на брифінгу перший заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Юрик. Як безпосередньо відбуватиметься весняний призов на Тернопільщині, будемо говорити сьогодні. Гість студії – заступник обласного військового комісара Микола Бойко. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову уже через декілька хвилин, а наразі в ефірі сюжет моєї колеги Світлани Лазорик. Зняття призовної комісії. 21 тисяча юнаків з Тернопільщини отримає повістки на строкову військову службу. Якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, ще раз нагадуємо, що відповідно до статті 15 закону України призовники зобов'язані в 10-денний термін з початку дії указу президента прибути до військового комісаріату, незалежно від того, чи отримав він повістку чи ні. Призовники, які змінили місце проживання, зобов'язані в 7-денний термін прибути до нового місця проживання, стати на військовий облік. Отож, ми безпосередньо почули, як розпочнеться призов на Тернопільщині. Хочу, щоб ви розказали якомога більше, як проходитиме він, зокрема, кого кликатимуть до війська упродовж 3 місяців, коли триватиме призов. Зрозуміло. Перше, це хочу наголосити, що призив, так само, як і восени, триватиме 3 місяці, починаючи з 1 квітня по 30 червня 2019 року. Це вже другий раз, що призив збільшено, в зв'язку з збільшенням кількості юнаків, які підлягають призиву, тому що так само наголошувалося, що всі юнаки будуть направлятися в навчальні центри, де відповідно їм треба буде довший час вчитися, цей час розтягнуто часі, щоб навчальні центри змоглися адекватно, фахово навчити юнаків на ті чи інші військово-облікові спеціальності. Призив проводиться згідно указу президента. На підставі указу були видані розпорядження голови обласної державної адміністрації, розпорядження голів міських рад обласного значення та голів районної державної адміністрації. Відповідно з цього розпочинається призив, так само видаються накази військових комісарів, організовується виклик юнаків у військові комісаріати, для цього і вручаються повістки, щоб вони прибули в той чи інший час, щоб не вийшло, що юнаки всі, які згідно законодавства зобов'язані, як було наголошено, в 10-денний термін прийти, тому складається графік і виклику юнаків, і явки їх у військовий комісаріат, щоб вони могли пройти медичний огляд, психологічні тести, щоб можна було визначити, для яких родів військ їх доцільно краще використати, щоб вони могли освоїти свої досвід, який вони мають в цивільному житті, де підлаштувати його під військову спеціальність, яку вони будуть отримати в Збройних силах України. Як повідомив на брифінгу перший заступник голови обласної державної адміністрації, на Тернопільщині до війська відправлять 570 юнаків. За якими критеріями їх обиратимуть? Ну, хочу десь уточнити, виклику на засідання призовних комісій підлягає більше 21 тисячі юнаків. Із цих 21 тисячі ми, військовий комісаріат, призовна комісія повинна відібрати кращих, щоб направити їх в навчальний центр. Це юнаки, в першу чергу, повинні бути придатні по стану здоров'я, щоб не було якихось вад по стану здоров'я. Тому юнаків, хочу наголосити, які будуть прибувати в військовий комісаріат, якщо вони мають вади, якісь стани здоров'я, якісь мають підтверджуючи на це документи, крім слів, взяти з собою, щоб можна було медичній комісії вивчити ці документи і прийняти правильне рішення, щоб менше людей направляти, юнаків менше направляти в лікувальні заклади. Тому що юнаки, які заявляють скарги на стан здоров'я, і лікарі не можуть об'єктивно зразу визначити, вони змушені будуть направити його на обстеження в ті чи інші лікувальні заклади, як районних рівнів, міських рівнів, так і обласних лікарень. Щоб зменшити це навантаження, якщо є якісь документи, щоб вони з собою ці мали документи. Тобто, перше, це по стану здоров'я, щоб був придатний. Морально-ділові якості, рівень освіти. Ці всі критерії вивчаються і відбираються найкращі юнаки, які можуть піти служити і захищати нашу державу. Тобто загалом призов охопить майже 21 тисячу юнаків на Тернопільщині, да, правильно? Підлягають виклику на засідання призовних комісій 21 тисяча юнаків. Це юнаки віком від 18 до 27 років. Але так було визначено указом президента, так само
підлягають відправці у війська юнаки, які досягли 20-річного віку. Тобто юнак, якому виповнилося 18 років, він все одно зобов'язаний явитися в військовий комісаріат, йому буде надана відстрочка до досягнення 20-річного віку. Після досягнення 20-річного віку він буде знову повторно проходити медичну комісію, призовну комісію. Якщо не буде права на відстрочку чи звільнення призову, він буде підлягати відправці у Збройні Сили України чи інші військові формування. Чи потрібно чекати повістки, чи потрібно все ж таки юнакові самому приходити до військкомату? Як визначено в законодавстві України, юнаки, якщо якісь тих чи інших причин не отримали повістку, вони в 10-денний термін повинні з'явитися в військовий комісаріат, де вони перебувають на військовому. Тому що повістки, вручення повісток іде, як і через керівників підприємств, установ, організацій, де працюють принципи, так і житлово-комунальні організації і працівниками військових комісаріатів, то оповіщення здійснюється в день, як правило, що по ночах ніхто не буде ходити, ніхто нікого не пустить. Більшість юнаків працюють, чи то офіційно, чи то неофіційно, на роботах. Тобто багато нюансів, що юнаки дійсно не можуть отримати повістку, це. Тому десь вони повинні з'явитися. Виклик за повістками, це вже кажу, в першу чергу, це щоб розвантажити, об'єктивно вивчити юнаків, призовників, які підлягають, щоб лікарі могли, не прийшло там 200 чоловік, по керівним документам 50 юнаків можуть оглянути медична комісія в день. Якщо прийде 100, когось не оглянуть не об'єктивно, почнуться скарги. А, маю скарги на стан здоров'я, мене не об'єктивно оглянули. Тому десь і планується, що навантаження не повинно бути більше, ніж 50 чоловік на день. Нагадайте, будь ласка, хто загалом може вручати повістку юнаку призовного віку? Юнаку призовного віку, як визначено керівним документом, вручається, здійснюється організація вручення повісток через керівників підприємств, установ, організацій, житлово-комунальні організації, які утримують будинки, а також і працівники військових комісаріатів долучаються до рознесення цих повісток. Чи правоохоронні органи долучаються до цієї роботи? У якому випадку? Правоохоронні органи долучаються, тому що були випадки, коли працівники сільських рад вручали повістки, на них неадекватно реагували батьки зі скандалами, зі скаргами, тому десь долучаються працівники поліції, щоб не допустити загострення конфлікту, якихось бійок чи що. От такого плану долучаються працівники поліції. Тобто безпосередньо як? Працівники поліції долучаються, щоб розшукати юнака, якщо він уникає, чи вони все ж таки мають право приносити повістку? Ні, працівники поліції не приносять повістку. Працівники поліції долучаються з метою недопущення порушення правопорядку. Тобто конфлікти, які можуть виникнути, коли вручають уповноважені на це особи повістку. Різні люди по-різному сприймаються, хтось і з вилами кидається з усім, тому щоб не допустити десь порушень, долучаються працівники поліції. Яка відповідальність за ухилення від служби? За ухилення від служби передбачено статтею 335 Кримінального кодексу покарання у вигляді обмеження волі до 3 років. Але ж це, відповідно, рішення приймає суд, тобто працівники військового комісаріату оформляють відповідні документи, подають правоохоронні органи вивчають, чи є там склад злочину, чи немає, і після цього настає вже відповідальність. Враховуючи проведення попередніх призовів, як можете охарактеризувати загалом активність юнаків на Тернопільщині, чи охоче вони зголошуються йти служити в армії, чи все ж таки більшість уникає служби? Які висновки ви можете зробити, враховуючи попередні призовні кампанії? Більшість все-таки ухиляється від проходження служби, хоча в той же час, я вже неодноразово наголошував, із тої кількості юнаків, що підлягають виклику на засідання призовної комісії, вони мають законне право або на відстрочку, або на звільнення від призову взагалі. Але вони тим правом не хочуть скористатися, думаючи, що ага, за нього подадуть там і совбезу довідку, чи з лікарні принесуть довідку. Ні. У нас є закон про захист інформації. При нашому навіть бажанні, щоб взяти списки там тих чи інших юнаків, які можна було винести рішення по них, вони захищені законом, тобто нам не надають цих даних. І, по-перше, а по-друге, юнаки повинні написати заяву, що вони хочуть скористатися тим правом. Тому що, от, наприклад, сироти, вони мають, згідно закону, право на відстрочку. Але в той же час він повинен написати заяву. Бо є вже юнаки, які зверталися, що хочуть йти служити, хоча він сирота. Тобто і такі випадки є. Десь більше є такі нюанси, що хочуть юнаки, не хочуть батьки. Хочуть батьки, не хочуть юнаки. Тобто є по-різному. Десь ті, хто вже визначився в своєму подальшому русі, як кажуть, в своєму майбутніх професіях, кому десь це потрібно буде, ті з охотою йдуть служити. Багато юнаків, які приходили після звільнення, так само, типу, ми щоб знали, що так
класно, ми б і не ховалися нічого. Тому десь оцей досвід юнаків, які відслужили, позитивний, передати своїм друзям, десь розказати, що армія дійсно перебудовується, вдосконалюється, забезпечується, що нема чого боятися. Так само хочу наголосити, що юнаки, які будуть призиватися на строкову військову службу, до участі в операції об'єднаних сил не залучаються. Ну, раніше АТО називали, зараз ООС, щоб розуміли, бо деякі батьки думають, ага, призвуть, значить відправлять туди. На участі в операції об'єднаних сил залучаються тільки військовослужбовці, які проходять військову службу за контракт. Чи можете розказати безпосередньо, в яких підрозділах проходять службу в армії юнаки з Тернопільщини? Ну, з Тернопільщини проходять службу у всіх збройних силах, інших військових формуваннях по всій території України. Це як від військово-морських сил, повітряних сил, так і сухопутних сил. Всі юнаки, які будуть призиватися, будуть направлятися в навчальні центри. Це в нас навчальні центри в Старичах є, в Десні, в Полтаві, в Василькові, в Миколаєві. Вони будуть направлятися туди, там вони будуть проходити навчання на ті чи інші військово-облікові спеціальності. Десь вони можуть бути спорідненими, тому десь цивільний водій, він може бути військовим. Техніка, що там одинакова. Десь здобути нову спеціальність військового зв'язківця, там, яку так само можна застосувати і в цивільному житті. Тобто це досвід, який можна позитивно використати, здобути певну спеціальність і застосовувати її на цивільному житті. Ось юнаки направляються в навчальні центри, проходять навчання, після цього їх розподіляють по військових частинах, яких не вистачає тих чи інших фахівців, на які вони проходили навчання. Тобто розподіл йде по всій території України. А цей розподіл відбувається, враховуючи бажання самого юнака, чи залежно від потреб? В залежності від потреб, які потреби фахівці треба в тих чи інших частин. Частини надають заявки, яких їм фахівців треба в навчальних центрах, якщо готуються спеціалісти, вони в ті чи інші кількості направляють в військові частини. Які загалом переваги дає служба в армії для юнака? Ну, на брифінгу також йшлося, зокрема, ви повідомляли про те, що будуть безпосередньо і грошові винагороди для тих, хто доведу зараз, да, тоді це. Який соціальний пакет передбачено для юнаків, які йдуть на військову службу, це перше, їм виплачується грошова допомога у розмірі 2 прожиткового мінімуму. Це 3706 гривень юнакам, якщо зразу призвалися, їм же на збірному пункті оформляється картки, і на ті картки протягом тижня перераховуються ці кошти. Вони можуть або батькам, або більше залишають, або з собою ту карточку забирають і використовують. Військовослужбовець перебуває на повному державному забезпеченні. Це трьохразове харчування, одягання, форму одягу, проживання. Їм виплачує щомісячно грошове забезпечення. Воно, так як для військовослужбовців, які на повному державному забезпеченні, воно ніби невелике, це від 350 до 560 гривень на ті потреби, які вже юнак, який всім забезпечений, там, чи цигарет купити, чи води, чи ще щось, то ці кошти виділяються. При звільненні в запасі виплачується вихідна грошова допомога у розмірі 8 посадових окладів. Тобто, на якій він посаді був, за кожною посадою визначена певна грошова ця, і їм виплачується від 2800 до 4480 гривень, в залежності від військової посади. Також передбачена їм відпустка 10 днів за період служби. За ними збирається робоче місце, що раніше збиралося просто робоче місце, зараз зберігається робоче місце і середня заробітна плата по місцю роботи. Тобто юнак, який працював на підприємстві установлення організації, в разі призиву на строкову службу, йому виплачується і за старим місцем роботи, виплачуються ці ж 2 мінімальні прожиткових мінімумів, забезпечуються і отримує ще там кошти, що є теж непогано. За ними зберігається жилі приміщення, якщо вони займали до призиву на строкову військову службу. Тобто, якщо він проживає в якихось гуртожитках, за ними зберігається це місце, що після закінчення служби він повертається чи до навчання, і за ним так само зберігається робоче місце. Ці фінансові моменти, які ви називаєте, вони були характерні і для попереднього призову, чи вони діють відтепер? Ну, вони діють вже з весни минулого року, тому десь воно вже тенденція, що збережені робочі місця, ці виплати, воно вже тривалий час. Раніше такого не було. До війни, як кажуть, виплати яких не було, і середньомісячна зарплата не виплачувалася, тому десь цей стимул. Також юнаки, які призиваються на військову, строкову військову службу,
проходять військову службу, ті, що не мають вищої освіти – 18 місяців, ті, що мають вищу освіту – 12 місяців. Юнаки, які прослужили 11 місяців строкової військової служби, маючи бажання, можуть заключити контракт на проходження служби за контрактом, відповідно запрошеною системою, там менша кількість документів збирати. І опять же, в тій частині, в якій він проходив строкову військову службу, побачивши вже командира, побачивши, познайомився з колегами і проходить ту службу, тій військовій частині можуть. Нагадайте, будь ласка, хто загалом звільняється від служби в армію? Кому можна не йти служити? Звільняється перелік посадових юнаків, які мають право звільнення від проходження строкової служби, визначений статтею 18 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. В загальному це юнаки, які досягли граничного віку, тобто мають 27 років вже, які батьки або брати, сестри, які під час служби чи проходження зборів отримали травму, інвалідність, так само звільняються. Ну, в законі воно передбачено чітко, я можу зачитати закон, але він є в відкритому доступі, кожен, хто хоче, може ознайомитися. І якщо підпадає під цю статтю, відповідно підготувати документи, які передбачені, підтверджують той чи інший факт, надати їх військовому комісаріату, він буде звільнений від проходження строкової служби. Також ви зазначали, що під час служби в армії можна здобути і спеціальність. Тобто, які у вас є поради для юнаків, які хочуть побудувати, припустимо, військову кар'єру, що їм потрібно зробити насамперед? Насамперед, це юнаки повинні бути придатні по стану здоров'я і по морально-діловим якостям. Якщо він має якусь цивільну спеціальність, він може розвиватися в напрямку цієї спеціальності. Це цивільні спеціальності, комп'ютерщики, там, зв'язківці, водії. Це такі, які більш споріднені з цивільним. І є чисто військові спеціальності, це командир гармати, там, командир відділення. Якщо людина має бажання покласти, пов'язати своє життя з проходженням військової служби, вибір великий, вона може пов'язати, що вона може освоїти, що їй легко дається, що нелегко. Для цього проводиться тестування в частинах, пропонуються ті інші чи інші спеціальності. І якщо він підходить, готовий освоїти цю спеціальність, його будуть вчити на цю спеціальність, щоб раціонально використати людські ресурси. А чи складно на Тернопільщині відібрати юнаків з ідеальним здоров'ям? Десь є юнаки, які мають вади здоров'я, які не мають. Десь сказується сучасний інформаційний простір, тому що більшість юнаків полюбляють за комп'ютером сидіти, футбол десь менше грають. Тому десь спосіб життя, він все одно сказується на стану здоров'я, оточуюча середа, як кажуть, харчування, воно все це впливає на стан здоров'я. Є юнаки, які мають вади по стану здоров'я, але хочуть десантники і все, але по стану здоров'я не приходить, тому йому пропонуються там ті чи інші військові частини, які в першу чергу по стану здоров'я можуть він служити, щоб не мати потім наслідків, десь коли дадуть навантаження, заставлять десь бігати чи ще щось, щоб воно потім не зробилося гірше. І ці моменти десь роз'яснюємо, переконання хлопців, от я хочу, десь пояснюю, що ну, можуть бути наслідки. Якщо є вади по стану здоров'я, дати навантаження, то воно може дати ускладнення. І є і такі моменти. Тобто висновки загалом робить медична комісія? Так, да, по стану здоров'я медична комісія оглядає і так само пише рекомендації, які рода військ може застосовувати юнаки. Чи для високомобільних десантних військ, чи сил спеціальних операцій, чи сухопутних військ, чи інші військові формування. Дуже дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником обласного військового комісара Миколою Бойком. До зустрічі в ефірі. Попрошу.